Закарпатців запрошують об'єднатися і зробити Україну чистою, тим самим поліпшити екологічну ситуацію в державі. Всеукраїнський молодіжний рух «Let's do it Ukraine» кличе всіх – і дорослих, і дітей, і бізнесменів, і держслужбовців – взяти участь у міжнародній акції «Всесвітній день прибирання» – World Cleanup Day. Захід, який насправді долучає всіх людей, взагалі не розгалужуємо їх по там категоріям, по національностям, по ще якимось принципам, об'єднуються як королі, да, принц Монако, ще люди, які прості, просто люди, які працюють, люди, які просто безробітні, хочуть об'єднуватись для того, щоб зробити наш світ кращим, для того, щоб прибрати те сміття, яке, на жаль, лежить. Це ще річна акція, яка відбудеться у 180 країнах світу у вересні. Захід має глибоке суспільне значення у формуванні національної культури чистоти, розповідають організатори. Закарпатці відмічають, є активними учасниками екологічних рухів. Щороку або навесні, або осінню ми зустрічаємося з дуже такою сумною картиною, коли ми затоплюємо і засмічуємо наші річки до такого рівня, що воно доростає до міжнародного конфлікту. Цього, звичайно, допускати не можна. Але в першу чергу і через те, що це наша природа. Закликаємо всіх долучатися до даної акції. Програма розробляється і вона буде активно презентуватися в засобах масової інформації. Найбільш масовою в Україні була толока 2017 року. Тоді вийшли на вулицю прибирати понад 2,5 мільйонів учасників. Понад 5 тисяч локацій було очищено від непотребу. Цього року сподіваються побити рекорд. На меті мають залучити до толоки 5% жителів країни. Держслужбовці обіцяли теж підтримати акцію чистоти. Що стосується власне формату заходу, то дуже приємно і відрадним є те, що він ініційований і пропонований не нав'язаний зверху, а саме громадськістю. І ще до особливостей формату, що напрочуд дуже дивно тривіальну справу, як прибирання, перетворювати на шоу, де усім і весело, і якось дружньо. Кожен бажаючий може обрати для себе будь-яку локацію і вийти на прибирання. Або ж долучитися і стати волонтером громадського руху. Цього року масштабне прибирання відбудеться 18 вересня о 10-й годині.